вы, вот эту пятичасовую, и ваше мнение как мэра, как политика, чиновника и просто как гражданина Украины? Гарант Конституції, президент України, я як посадова особа, мабуть, не маю права там робити якісь там висновки або надавати оцінку. Але я звичайний виборець. Я також ходжу на вибори, я голосую. Тому я скажу так, після цієї прес-конференції дійсно було дуже багато. Я читав і в інтернет-ресурсах, і дивився по телебаченню. Дуже багато всяких було думок. Люди між собою, нікопольці між собою балакали, всі щось казали. Я дійсно переглянув всі 5 годин. Я можу сказати одне, що переважна більшість нікопольців і, мабуть, і жителів України, вони казали якісь негативні, свої там думки по поводу цієї прес-конференції, не дивлячи її. Я передивився. Я рахую, це дуже правильний крок, це дуже позитивний крок, коли лічильник міста, гарант Конституції виходить і відкрито розмовляє з представниками масової інформації. Чим це добре? Ми читаємо, ми чуємо думки Кабінету міністрів, помічників, там представників політичної партії. А коли ти чуєш думки саме президента, ти для себе розумієш чітко, куди ми йдемо і що буде. Так? Він мені сподобалося, дійсно, були моменти деякі, які, може, трошки треба було не так спілкуватись там з тими, хто задавав питання, але я розумію, всі люди ми різні, да, хтось емоційний, хтось спокійніший, тому реакція була, я рахую, нормальна, і відповіді були вичерпні, так? Коли всім розказують там за якусь зраду, а людина трьома реченнями показує, що це все брехня і накручування ситуації, оце і є той позитивний момент, який був в цій прес-конференції. Ми ж всі з вами розуміємо моє ставлення, так? І це потрібно робити частіше, відкритіше, і саме основне – запрошувати всіх, незважаючи, хто кого представляє, всіх представників масової інформації. В нас працюють цілі сектори, ціле направлення на те, щоб змінити думку, так? Горожан, змінити думку там українців. Це називають як інформаційна війна, да? Так оця інформаційна війна є на всіх ланках країни, міста, села. І ви ж повинні всі розуміти, що коли йде таке примусове нав'язування якоїсь там негативної думки, то саме краще боротися з цим – це відкритість. Нічого вони потім не скажуть. От відкритість. Ми з вами спілкуємось, так? Ви можете задати любі питання, я вам відповім. На любі питання відповім. Провокаційні, мене стосується, моєї родини, моїх підлеглих, я все відповім. То їм потім важче це перекручувати, так? От у нас же ж по місту те ж саме. От те ж саме йде нав'язування оцієї негативної інформації, все погано, там убили, там ограбили, там люк торчить, там дорогу робили, а тепер гляньте, тепер не доробили.
Да? От. Тобто, а те, що ми зробили за рік більше, ніж за 30 років, це ж мовчать. Показали люк, який торчить. А те, що ми вирівняли по нашим дорогам міста десь біля 70 люків, всі мовчать. Тобто, добре не показують, а погане, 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 погане. Тобто, це інформаційна війна. Розрахована вона на те, щоб понизити рейтинги діючих якихось лічильників. Да? Ну, от, в цьому моменті президенту тяжко, да? Він в політиці не був. І коли оце ну, говномьотство, я скажу, да, воно летить, ну, а по-другому це не скажеш, воно летить, то не всі це можуть, ну, як, переварювати, да? От. І ну, не все ж погано. Є ще добрі кроки, да? Ну, дивіться, подобається президент, не подобається, його вибрала більшість, так? Ми всі розуміли, що президент, у нього не було опиту там президентства. Він не був політиком, да? Ми вибрали людину, яка може почати новий вектор розвитку України. Вектор. То, що він буде робити помилки, то, що в нього буде щось не виходить, та це 100%. Це 100%. Я кажу своє суб'єктивне бачення. Для мене головне, що людина повинна бути порядною і чесною. Вже от за 2 роки, так, от я ж дивлюсь всі виступи Зеленського, і це не реклама Зеленського. Це моє суб'єктивне бачення, я ще раз кажу. Я бачу, що він росте як, ну, вже як політик, як президент. Він бачить ситуацію, він її вирішує. Ну, він робить сьогодні такі кроки, деякі. Я від нього такий не очікував. Ну, це я в позитивному плані це кажу. Знаєте, всі кажуть, от українці, ми ніколи, ми нічого, от нам треба змінювати менталітет. А як його змінювати? Ну, перше повинно йти від перших, скажімо так, облич, да, там, міста чи країни, чи області. Отак воно і буде змінюватись, так? Ну, якщо хтось вважав, що можна зупинити корупцію олігархів і другі негативні дії, отак за рік прийшов і все зупинити, це неможливо. Потрібно время. Да, от сьогодні один із його кроків, він дійсно пішов проти олігархізації, да, монополій. Ну, від усі нікопольці приходять от до мене, да, і кажуть, та задовбала нам уже Горгаз, та задовбав нас уже Обленерго. Що, чого ви нічого не можете робити? Ну, відповідаю, ну це монополія. Вони нам не підчиняються, і люди вже, ну, вони висказують постійно свої негативні якісь речі. Тому я рахую це дуже правильно, що він виходить, і це треба робити частіше. Що буде через там ще 3 роки, і як будуть голосувати українці, це покаже время. Але я вам скажу так, от можна казати, все пропало, зрада, все погано, да? Да, дійсно, в нас збільшилась вартість там енергоносіїв, на газ, на електрику, на все, на те. А я просто на себе переводжу. От ми почали зараз боротися з орендою землі. Да? Ви що думаєте, оце всі там говномьоство в мою сторону не визвано і цим? Дійсно є незадоволені. Що вони будуть робити? Вони будуть комусь ще платити, чи самі бота зроблять і будуть там щось виписувати в телефоні, що все погано. Але якщо вибрали вектор, ми повинні йти. Саме головне, треба бачити, куди це йде, яка кінцева мета і коли це буде. Тому
Я вважаю, от я їхав на Київ, ми вже запізнювались, у мене була зустріч, і ми виїхали трошки пізно. І я дуже хвилювався, вспію, не вспію. І ми поїхали самою коротшою дорогою через місто Олександрію. Це, скажімо так, всі ж їздять через Решетілівку, Харківську трасу, а ми поїхали по цій стороні. Ми заїхали до Києва за 6,5 годин. Дороги зроблені від Нікополя. Ми через Дніпро по об'їзній на Криворуську трасу, на Олександрію, Знам'янку, Обухів. Дороги зроблені. А якщо нема нової дороги, вони залатані. Ну це ж показник роботи, показник, так? Тому я рахую, що должно все бути добре. Це не реклама Зеленського. Я від себе кажу. Повертаючись до від справ державних до справ міських, нашого міста, сьогодні була бюджетна сесія. Був прийнятий бюджет. Яка його сума? На що його вистачить? Чи який у нас у цьому році на наступний рік запланований бюджет розвитку? Чим він відрізняється від цьогорічного і які його особливості? Давайте так, я вам не буду розказувати все по подробицям, бо це буде дуже довго. Я ключове скажу. Да? В нас був в 2021 році бюджет 1,5 мільярда. На наступний рік, на 2022, в нас планується 1,150 мільйонів. Збільшення на 100 мільйонів, але бюджет розвитку, це я його так називаю, бюджет розвитку, ще раз скажу, що це таке. Це ті кошти, які ми можемо витратити саме на розбудову. Побудувати нові дороги, отремонтувати капітально або зробити сквер, там парк. Оце бюджет розвитку. Є захищені статті. На жаль, бюджет розвитку в нас залишається, ну, в мене є таке бажання, щоб він залишився на рівні 2021 року, але я бачу, він буде трохи менше. Чому? Збільшення на 100 мільйонів, а бюджет розвитку зменшується, тому що в нас дійсно збільшилась, дуже збільшилась вартість на електроенергію. А це наше освітлення, опалення, а збільшилась вартість на газ, а це теж і опалення, і все інше. Да, дійсно, в бюджеті на рівні країни нам дали компенсатор, щоб ми, ну, скажімо так, ну, трошки компенсували оцю різницю в тарифах і в тарифів, які були і які стали. Дійсно, це допомогло, але вона не компенсувала 100% наших затрат. Це компенсовано десь біля 70% того, що ми дійсно будемо витрачати більше. Йде збільшення заробітної плати, це теж приведе до збільшення заробітних плат і наших лікарів, і наших освітян. Тому це теж збільшення в бюджеті міста. Тому оці 100 мільйонів, вони ну, майже повністю підуть на збільшення оцих витрат. Тому головне, знаєте, я дуже, ну, боявся. Ну, я думав, що в нас буде набагато гірше. А якщо ми вийдемо на рівень 2021 року, це буде добре. І той бюджет розвитку, котрий на сьогодні в нас буде, в нас заплановано із таких, ну, ми продовжимо ремонтувати дороги у частному, у приватному секторі. Ми будемо ремонтувати внутриквартальні дороги ну, в високоповерховому секторі. Ми будемо ремонтувати тротуари. В нас закладені кошти продовжити ну, якісну розмітку наших доріг, так?
на ремонт доріг, на поточний. І я дуже сподіваюся на те, що в нас є з Денисом Германом спілкування, на те, що і депутат Верховної Ради теж допоможе якимось фінансуванням в місто Нікополь, тому воно піде все до копієчки саме на розбудову міста. В нас ми за цей рік зробили дуже багато значимих проєктів. Це і по мосту, і по лікарням, по ЦНАПу. Ну, те, що в нас дуже такі кричущі питання, і ми сьогодні це направили як на область, так на Київ і всі структури, які надають гранти. Область нас підтримує по таким великим об'єктам, як будівництво мосту, ремонт наших лікарень, будівництво ЦНАПу. Область підтримує. Ми спілкуємося з депутатами Верховної Ради і саме із Денисом Германом теж ми спілкуємось. І є надія, що в нього теж він зможе підтримати деякі наші проєкти, там продвинути їх. Так? Тому в нас в цьому році заплановано, ми рішили от з депутатами міської ради, вирішили з депутатами Нікопольської міської ради все ж таки розпочинати, от в цьому році ми зробили Каштанову алею, так? Це єдине таке в нас місто, де воно більш-менш вже приємно глянути. То ми продовжимо сквер за ісполкомом, це сквер молодіжний, так? От ми зробили вже проєкт і ми розпочнемо по навесні роботу для того, щоб місто мало такий сквер, де буде приємно відпочивати. Більш подробно не буду, може щось я і забув, але всі значимі деякі програми ми дійсно закрили. Неможливо, щось робити велике, значиме, і мати тисячу якихось програм. Да? У нас от одне, припустимо, було там парципаторний бюджет. Да? Він направлений на те, щоб в городі, в місті з'являлись якісь там арт-об'єкти, якісь та сам. Оці кошти ми сьогодні направимо на розбудову цього скверу. Так? Теж направлення, але навіть ті ж 2,5 мільйони, вони потрібні тут. І багато іншого. В цьому році бюджету участі не... Бюджет участі буде тут. Будуть тапіари, будуть локації, все буде в скверу. Тому сказати, що ми ці кошти забрали для того, щоб проїсти, ні. Ми ці кошти вкладемо саме в розбудову міста Нікополя. Головні об'єкти ви назвали, це які будуть, на які будуть кошти з бюджету йти, з нашого та обласного, можливо, з державного. Це Горбатий міст, це наші... Дивіться, ви ж повинні розуміти. Я вам кажу, що ми робимо все для того, щоб знайти фінансування на ці об'єкти. Я вам не кажу, що це 100% вже є фінансування. І ви теж повинні розуміти. Там, де я можу точно сказати, область заклала завершення будівництва екстреної медичної допомоги. Вони ці кошти є, вони є в бюджеті. Ті кошти, які повинні прийти, ми робимо все для того, щоб вони були. Може цього і не буде. Але я ж кажу, ми підключили всіх, всі рівні. Є підтримка, скажімо так, депутатів Верховної Ради, є підтримка області, є підтримка депутатів обласної ради. Я сподіваюсь, в нас повинно все вийти так.
Чи є в бюджеті новому статті такі, яких раніше не було? Ну, так я і не скажу. Я рахую, ми такого нового не було. Ну, статті ви, що це маєте статті? Ну, от у нас не було ніколи статті розбудова наших скверів. Не було такої статті, вона є. Ну, а які, ну, наприклад, скажіть, які статті? Ну, наприклад, дохідні якісь статті, можливо, ви плануєте звідкись брати, ну, або... Ні, такого не буває. Ну, дивіться. Якісь витратні, ну, як... По витратним, я вам кажу, ми навпаки зменшували ці статті, так? В нас не буде вже професійної команди по футболу, на яку ми давали там і 7, і 8, і більше мільйонів. Так? Ми по парципаторному бюджету, от я кажу, нема, туди направимо. Ми працюємо над тим, щоб максимально були заключені договори по оренді землі. Це буде прибуток до нашого бюджету, на який ми можемо... якихось додаткових статей витрат, ну, я не пам'ятаю, може щось є, але такого глобального немає. Угу. І ще таке запитання. Сьогодні багато громад вже почали враховувати гендерний елемент у формуванні бюджету. У нас таке є? При чому здесь формування бюджету к гендеру? Гендер – це, ну, чоловік, жінка. Ну, так, ну, і це враховується при формуванні бюджету, якісь витрати. Ми таке не робимо. Як це? Ну, наприклад, скажіть. Ви от сказали фразу, я не розумію, як це. Ну, дивіться. Заробітну плату ми надаємо для всіх, для чоловіків, жінків, освітян, медиків, так? Ну, де це гендер, що може бути? Ну, дивіться, в нас бюджет міста, я як міський голова, депутати міської ради, ми всі працюємо на всіх нікопольців. І в нас немає тут ніякої гендерної політики. Ми дуже бажаємо, щоб наше місто ну, якось двигалось уперед. Тому в мене в команді більш працює жінок, чим чоловіків. Ну, якщо я їх чимось образив, ну, треба працювати краще. Да, тому давайте далі. Не буде ні чоловічої, ні жіночої футбольних команд. Ні, буде дитячий у нас футбол і буде дитяча школа. Ну, за це я вам потім розкажу. Можна повернутися до питання приїзд Юлії Тимошенко, участі засідання Асоціації городів 30-кілометрової зони. На сьогодні є результат уже окончательний, безповоротний? Ну, дивіться, наша робота асоціації, вона, я впевнений, вона є позитивною і вона буде приносити плоди. І вже сьогодні є позитивні зрушення, зміни. Да, була Юлія Тимошенко, вона підтримала всі наші, скажімо так, чаяння. Да? І от, ну, візьмемо окрему ситуацію по екологічним коштам, які кожен рік виділялися на всі громади, які живуть в 30-кілометровій зоні. І в цьому році повинно було теж надійти ці кошти, 12, ну, приблизно 12 мільйонів. Але ми бачили, що вже вересень, жовтень, листопад, а коштів нема. А по закону ці кошти повинні бути... реалізовані до 1 січня наступного року. Тобто до 1 січня 2022 року. І в нас залишається місяць. Якщо нам нададуть, да, гроші будуть, є постанова і є процедура, як їх отримати, то в нас місяць їх використати. Ну, за місяць грудня що можна використати? Що можна побудувати, коли вже зима, непогода і тому подібне? Тому в нас було таке
така велика прохання, щоб ці кошти зробили перехідними. Щоб вони перейшли на 22-й рік і додавились до коштів, які будуть виділені у 22-му році. І саме це депутати Верховної Ради підтримали. І я скажу, Юлія Тимошенко, дійсно, вона і її фракція на комітеті, вони відвоювали цей момент. Там же на комітеті був і Денис Герман, він теж зайняв цю ж позицію, і інші депутати, я всіх не буду казати, інші депутати, і це вони прийняли. Ми для міста Нікополя 12 мільйонів – це добрі гроші, за які можна будувати, і вони перейшли, ми їх не втратимо. Це вже є, скажімо так, робота, позитивна робота асоціації. Саме ми стукаємося, постійно стукаємося, і ми будемо відстоювати і пільги на електричну енергію, і пільги на опалення, і виділення коштів 30-кілометрової зони. Сьогодні, от на 22-й рік, якщо завжди було 137 мільйонів, так, то на 22-й рік це виділялися кошти в бюджеті країни на всі громади 30-кілометрових зон. То вже в 22-му році буде виділено майже в два рази більше, 200 мільйонів. Уже з цих 200 мільйонів ми получимо більше коштів і саме на місто Нікополь. Да, це дійсно голосують депутати Верховної Ради, вони це підтримують, але ж це була наша ініціатива, ми з нею виходимо. Дійсно, багато чого поки нас не чують. Але время, вода і камінь точить, так? Ми це робили і будемо над цим працювати. І саме позитивно, що на нас звертають увагу все більше не тільки вже депутатів Верховної Ради, а вже фракції, так, то от ми дуже как би благали, щоб зробили депутатське об'єднання Верховної Ради саме тих депутатів, які будуть відстоювати інтереси мешканців 30-кілометрових зон. І на сьогодні я знаю, і от Дениса знаю, і від інших депутатів, от Батьківщини, що вони саме над цим працюють. І з'явиться міжфракційне об'єднання, яке буде відстоювати наші проблеми. Сьогодні на сесії було прийнято положення почетного громадянина міста Нікополя. Скажіть, будь ласка, це змінення положення? За стільки років це... І чому виник такий питання змінити це положення? І які змінення внесені і утверджені на сьогоднішній сесії? Знаєте, от всі кажуть, нічого не міняється, що, що треба робити, щоб ми жили краще. А все починається от з деяких окремих питань. От дивіться, ну, звання почесний громадянин міста Нікополя. От з чим воно у вас повинно асоціюватись, да? Це дійсно з якимись визначними постатями, людьми, нікопольцями, неважливо, да, які прославляють Нікополь, які зробили для Нікополя. Ну це взірець, на який потрібно рівнятись. Так? На жаль, я не буду там оспарювати там рішення, попереднє рішення там про призначення цього почетного звання комусь, я не буду. Але я вважаю, що оце саме значимість оцього звання, воно на сьогодні опущено, ну, дуже низько. Ми от всі нікопольці, вони всі бажають Нікополю тільки добра. От, ну, може, якийсь процент хоче зла там, де він живе, тому ми всі повинні, всім нікопольцям повинні дати це звання. Всі можуть на це розраховувати. Ми цим рішенням, положенням, ми дійсно підняли оцю планку. А коли, знаєте, в нас на сесії по 3-4 чоловіка на почесне звання, ну,
хтось комусь пообіцяв, да, там, пообіцяв там із депутатів, от там, ти добра людина, ти мені помог, а давай я тебе зроблю почесним громадянином. Ні. Почесний громадянин міста Нікополя, не буду повторюватись, це дійсно повинна бути якась конкуренція, якась, ну, щоб нам було не соромно. Тому положення почне робити, по цьому положенню ми не більше, чим одного можемо винести за рік кандидатуру, одну кандидатуру. Визначати ми це будемо до Дня міста Нікополя. І на святкуванні Дня міста Нікополя ми будемо вручати цю почесну нагороду. Ну, це не обов'язково, що це повинно бути, но не більше. Тому є дуже багато там окремих, от сьогодні, да? Ну, от пусть в нього не буде там адміністративних штрафів. Слухайте, ну, та я за, щоб в нього не було. Ну, а якщо, ну, призначаємо на сесії, голосуємо за якусь кандидатуру, да, піднімаємо руку, а встає хтось і каже, да його ж там вчора чи позавчора за п'яним остановили, і він там нарушав правила дорожнього руху. Ну це що, правильно? Тому чим жорстче умови, тим гідніше буде кандидатура. А може би пора вже Костенка теж представити почетне враження? Візьміть положення, почитайте, як це робиться, вносьте свою кандидатуру і будемо розглядати. Я думаю, заслужу. Будемо розглядати. Так століттю буде все. Ви ж вирішили до 100 років жити. Да, давайте далі, я звиняюсь. Ні, я говорю, ви вирішили до 100 років жити. К темі негатива. Давайте, зараз можна так зробити? Я задаю вопрос, подняла от Facebook, негативну інформацію, ви сразу ответ, такий бліц. Ну, давайте. Да, вот. Ну, перше, звісно, це иллюминация города новогодняя, это елка новогодняя. Ну вот вы что скажете, от на дивіться, это миллион пошел? Вот первый вопрос. Ну це от гирлянду там да, засвітили, да, дві, да. По-моєму, гирлянди. Ну, да, да, і вже пишуть, оце ваш мільйон, оце все, що ви змогли, а порівняйте з Покровом, а порівняйте там з Дніпром, а порівняйте, оце то, що я вам кажу. Є в нас група, яка працює на негатив. Це їх мета зменшити наші досягнення, зменшити рейтинг міського голови. В них десь біля 4 груп, в них є арава ботів, які це роблять. Але я вам скажу так, можна казати що завгодно. А от коли ми дійсно все відкриємо, включимо, містяни самі побачать, що оті гавкучі собаки, які, ну, от, ну, ерунду мелють, от, їх перестануть читати, просто перестануть. Ну, при чому здесь мільйон к гірлянді, яка була в тому році? Ну, це пишуть або не місцеві, або дійсно якісь ненормальні. Ну, ця гірлянда вже була в прошлому році, при чому здесь наш мільйон? Тому, дивіться, це не мільйон, а знаєте, я от дивлюсь, як у інших містах, вони закладають кошти, і вони роблять свої міста гарними, і це подобається людям. А ми, знаєте, от я в цьому році сказав, 21-му, закласти мільйон на святкове оце ілюмінацію. Та ви що, та нас там в Фейсбуці, та нас обкидають, та нас там заплюють, та плював я на цих всіх ботів і їхньої компанії. Я працюю як міський голова для нікопольців. І Нікополь повинен мати своє обличчя, і він повинен бути гарним. І я для цього все буду робити. А вони хай гавкають. А ми будемо конкретними ділами робити. Пішли далі. По вулиці патріотів розвезли грязь. От дивіться, для того, щоб місто розвивалося, все починається з землі. Любе будівництво, все з землі. Да? В нас на сьогодні електрична енергія, нема пільг, вона дорого коштує, але це сьогодні. Що буде завтра, післязавтра, ми не знаємо.
Якщо ми хочемо будувати тротуари, ми хочемо будувати дороги, то ми сьогодні повинні розуміти, що ми повинні зробити, щоб потім це не перекапувати. У нас є проблема в нестачі мощності електричної енергії саме в старій частині. От у цей проєкт він лежав вже декілька років, його відкладали. Я кажу, на що ви його відкладаєте? Робіть. Обленерго, я зустрічався з генеральним директором. Він каже, ну нам якось так все щось там місто заважало. Я кажу, робіть зараз. От у нас є проєкт на патріотів України, повністю вся вулиця з тротуарами, з освітленням всім. Я його не можу виконати, тому що в нас є проєкт там, де повинні викопати. Викопають, закладуть кабелі, заведуть до старої частини додаткову електричну потужність, а далі будемо це вже благоустраювати. Да? Тим паче, що в них теж заложено благоустрій по проєкту. Це проводить роботи обленерго. Тому, знаєте, сьогодні грязно. Ви всі робили в себе ремонт вдома, да? З чого починається? З грязі. Обдерли, розбили, а потім вже ви красите. Ну от і ми так повинні робити. Тому нічого страшного. Следующее. Да. Виділяються мільйони денег частним перевозчикам. Що ви на це відповісте? От такий от висказання. Знаєте, це я назад до чого я вже сказав, да? Оцю дурню пише або необізнана людина, або людина, яка не може прийти сюди і взяти інформацію, подивитися, куди йдуть гроші, так? Або людина, яка навіть тут не живе. А таких багато в цих групах, вони навіть не нікопольці. Вони сидять отам, побачили, ага, на перевізники виділили якусь суму грошей, о, все, спонсують, як вони кажуть, місцевий бюджет спонсує приватних підприємців. Слухайте, ну це ж дурня. І такі ж люди це і кажуть. Ми кошти виділяємо. В нас школяри їздять безкоштовно в учбові дні. Не во всіх містах України це є. В нас є. Да, дійсно, ми за це платимо гроші. А як? Ну, або це будуть кошти батьків, або це буде виділяти місто. Да, ми вирішили з депутатами міської ради. Діти, школяри в учбові дні їздять безкоштовно. Якщо оці гавкуни, які оце пишуть, не згодні, пусть збирають петицію на мера, пусть збирають громадські слухання і виносять. Ми не будемо, ми проти того, що діти їздять безкоштовно. Ми проти. І якщо їх підтримає більшість в місті Нікополі, ми знімемо фінансування з перевезення дітей. У нас на сьогодні працює 13 пільгових автобусів і 6 обов'язкових категорій пільгових їздять во всіх автобусах безкоштовно. Без ограничений, як говорять, да? Тобто 13 пільгових автобусів, в нас їздять ветерани, пенсіонери, всі їздять без обмежень в 13 пільгових автобусів. Во всіх інших автобусах їздять без обмежень по кількості проїздів 6 обов'язкових категорій. Да? Но ми ж за це платимо кошти. Це не кошти бюджету країни, це наші місцеві кошти. Якщо ми не виділимо на це кошти, неважно який перевізник, приватний, комунальний, він не буде виконувати цю послугу, тому що є економічні обґрунтовані тарифи. І повинен транспортний засіб мати водія, мати в баку солярку і мати всі обслуговування, які повинні. Тому, знаєте, оце я теж кажу, їх коробить. Вони бачать, що щось змінюється,
ну, коли прийняли діти, да, безкоштовно їздити, ну це ж добре, ну всі ж нікопольці це схвалили, всі нікопольці схвалили, а їх коробить. І вони оце от пихають оці свої шпильки, але містяни самі розберуться. Ще один вопрос, можна? Я просто закончу. Не ремонтується ОСББ, от сразу такое. Ну дивіться, програма по співфінансуванню ОСББ в нас є, ми її не закрили. В неї є кошти. Але дивіться, дуже важливо розуміти одне. В нас ну, трохи менше 800 великоетажних домів. Більше 800. На кожному з цих домів є свої проблеми. Ми не те, що там бюджетом року розвитку. Ми за 10 років, якщо ми весь наш бюджет розвитку будемо направляти на ремонт ОСББ, ми не вирішимо їх питань. Не вирішимо. Всі повинні розуміти, сьогодні будинок ОСББ – це приватна власність. Це не власність міста Нікополя. Люди, які проживають в будинках ОСББ, які мають приватизовані квартири, це ОСББ – це юридична, окрема юридична структура. Вона не підчиняється ні ісполкому, нікому. Це зібрання людей, які хочуть, щоб їх будинок був в належному стані і в них було житло. Тому, коли сьогодні до мене приходять деякі председателі ОСББ і кажуть, нам потрібно відремонтувати кришу, нам потрібно відремонтувати відмостку, нам потрібно відремонтувати це. Я кажу, слухайте, в нас 40% міста Нікополя і 40% нікопольців проживає у приватному секторі. Нічим ваш дом не відрізняється від дому приватного сектору. Ну нічим. Якщо ми фінансуємо це, чому ми не фінансуємо приватні будинки? Там теж живуть пенсіонери, там теж живуть пільгова категорія людей, там теж рушаться криші і тому подібне. Але бюджет міста не в змозі, це не бажання там мера або бажання депутатів, ми не в змозі вирішити ці проблеми. Це проблеми тих людей, які проживають в цих будинках. Тому на сьогодні працюють декілька програм і енергодім. І от я два слова за енергодім скажу, так? Я збирав голів ОСББ. Я вам кажу, що я ваш помічник, як міський голова. Я буду відстоювати вас на всіх рівнях. Але давайте переходить, ви нам винні або повинні зробити. Давайте переходить до того, що є от програма, так? Я спілкувався в Києві, енергодім. До 60% затрат на утеплення будинку, ремонт криші з утепленням, на заміну всіх вікон, всіх у квартирах, часні вікна, двері, балкони, на заміну всього на пластикове, країна відшкодовує 60%. Які вам повинні, чим вам допомогти, щоб ви могли в цьому приймати участь? На сьогодні є фінансування, і в бюджеті 2022 року держави там є фінансування саме на утеплення. На жаль, декілька председателів і керівників ОСББ почали працювати з цією програмою. Всі останні, на жаль, сидять і ждуть. Да? От у нас нема криші, нам то потрібно зробити кришу. Ну, слухайте, у вас у приватному секторі, якщо шиферину знесе, або там дві, або пів криші, що ви робите? Ви берете кошти і її робите, так? От, ну, на сьогодні це вже попередні роки, да, беру. 6,5 років. Оце йшло фінансування футбольних команд, якихось програм, там десь ремонтували криші ОСББ. Бюджети розвитку були
у 2-3 рази більше, ніж у нас. У 2-3 рази більше, ніж у нас. Що, вирішили всі питання по ОСББ? Ні. Та далеко не вирішили. Просто далеко не вирішили. І місто, як було, так і залишилось. Тому я готовий працювати, допомагати, підтримувати в тому, щоб ОСББ розвивалося. Так? Люди не поймуть поки одної речі. Це їх дом, і він є. Якщо його не стане, ніякий бюджет не зможе побудувати всім нікопольцям ще одне житло. Ніякий бюджет. І ніхто це робити не буде. Енергодім, да? Економія в платіжках після утеплення цього дому до 50%. До 50%. От скільки ви сьогодні заплатили, так, за газ, там, за електрику, чим ви отоплюєтесь, кожен різний, да? І от візьміть там 6 місяців холодних погоду. Так от ви заплатите у 2 рази менше. Ви будете проживати в більш комфортних условіях. Да? Дом буде новий, криша нова буде, металопластикові вікна будуть, все. Але для цього потрібно піти на зустріч керівникам ОСББ. Для цього потрібно дійсно підняти плату за квартиру. Ну, слухайте, коли сьогодні кажуть, що є ще квартплата там гривня 20, гривня 50 за квадратний метр, да, беремо середню квартиру там двохкімнатну 50 квадратів, то є сім'я в місяць платить 60 гривень за квартплату, ну, за утримання свого дому в порядку, так? 60 гривень. І коли кажуть керівники ОСББ, давайте піднімемо до 5, 6, 10 гривень. Це ж наші кошти, ми ж їх будемо вкладати в наш дім. Кажуть, ви що? Це неможливо. Чому це ми повинні платити? А скільки зараз коштує, хто курить, пачка сигарет? В середньому десь 60 гривень. В середньому. 50-60 гривень. Скільки курців живе, так? І одна пачка в день іде. Ну, це 100%. Значить, на куриво 1500 з одного ми можемо знайти, да, в місяць. А заплатити за свій дім, за свій, щоб проживати там у комфорті, там, допустимо, 200 гривень в місяць. Ні, ми не можемо. Тому, дивіться, я ще раз повторюю. Я помічник для керівників ОСББ, але нашого бюджету, при всьому моєму бажанні і бажанні депутатів, його просто не вистачить на всі проблеми ОСББ. Повертаючись до тарифу про переїзників, сьогодні кожен депутат перед сесією отримав таку листівку від нашого місцевого активіста Зеленова, який він... Кого? Зеленова? Здається. Хто такий Зеленов? Ти перший раз слышу, що це за активіст у нас такий. Султан. А, Султан. Я думав, Зеленов. Думав, хто це такий. Султан, так, діти війни. І тут він отримав доступ до публічної зовсім інформації розрахунку тарифу. Він вважає, що він за високий і є можливість в його розрахунках знизити тариф от, до 7,35. 7,35 він до копійок вирахував. Ваше ставлення до такого підходу, ну, до такої ініціативи, в принципі, до такої... Дивіться, моє ставлення до цього, знаєте, яке? Султан, не пам'ятаю, ну, як там повністю, Едуард, да. Ну, це людина, до якої не достукатись. От він собі сказав, що отак, оце так і буде. Ви нічого йому не докажете. Його садили вже, розлажували всі розрахунки, всі. Считали з ним, на калькулятор нажимали. А він ходить, от одне і те ж каже. Ну, може, вже трошки і возраст, це вже скільки, 80 років, да, йому десь. Ну, не буду, не знаю. Да? От ви задали сьогодні це питання. Деякі нікопольці його послухали і подумають, що да, дійсно, навіть великий тариф. Я вам можу порадити наступне. От вам це цікаво? В нас є на другому поверсі відділ економіки.
Там є всі розрахунки по всім тарифам. По всім тарифам. Я бажаю вам виділити час і розібратися. І потім вже виступити там або зробити якусь публікацію і сказати, він великий чи невеликий. Я вам скажу так, я можу сказати, да, в нас в АТБ дуже дорогий хліб. Я посчитав, він повинен бути у два рази менше. Він повинен бути у два рази менше. Що це таке? Ну, це як буде називатися? Ну, хліб, ковбаса, яйця, все дорого, все. Чому? А я візьму, поїду до виробника, хто виробляє хліб, і покажи, як, ну, з чого ця ціна складається. Він мені покаже, і я скажу, ну, да, дійсно. Тому давайте так, перед тим, що щось казати, діти війни приходили, делегація була, сідали. От я вам скажу так, на сьогодні не поняв тільки один, це Султан. Ну хоче, ну чимось людині треба займатися, я не проти. Ми йому, він пише, ми даємо відповіді, він приходить. Ну йде процес і це правильно. Ну люди повинні бути в процесі. А ви розберіться, мені буде навіть цікаво. Ні, да. Я знаю, як формується тариф. Да. Я просто дивлюся, людина підготувалася, зробила розрахунки, написала. От візьміть його розрахунки, арифметично ви їх на калькуляторі складіть, і у вас не вийде. Я в нього брав, оце він носив в рулонах, да? Ми брали, давали в відділ економіки, вони оце считали і кажуть, не тратьте наш час, да? Давайте следующий. Следующий вопрос такой. Скажите, пожалуйста, у нас горело историческое здание возле парка Пушкина, бывшая прокуратура. Сейчас там такой ужас, когда проходишь мимо. А тут же парк, дети, люди. Все, давайте, давайте дальше не буду дослушивать. Я каждую эту отвечаю, я еще буду отвечать. К сожалению, це не наша власність. Ми не можемо туди потратити і копійки. Ми не можемо знести її, ми не можемо її відремонтувати, це не наша власність. Ми ведемо роботу, ми пишемо листи, ми благаємо, щоб нам її віддали на баланс. Але всі державні структури, от прокуратура, проєктний інститут, телеграфна 1, до них достукатися неможливо. Процес іде, вони нам відповідають, а от дайте нам ще щось, а от принесіть нам оту справку, ми це робимо. Ми вирішили ці питання робити тільки передачею на наш баланс, тому що ніяке державне управління в Нікополі не буде ремонтувати свої заброшені здання. На жаль, це сьогодні сьогодення наше. Тому як тільки ми його получимо до себе, я більше вам скажу, деякі роботи ми там провели. Але не за кошти бюджету, а за кошти власні, для того, щоб там на сьогодні ніхто не пострадав. Тому це виняток, цього не може бути. Моя відповідь така. 1000 за вакцинацію. Подавали підприємці заявки на те, щоб брати участь у єПідтримці. Чи буде можливість реалізувати її у Нікополі? Ну дивіться, це ж державна програма. Я не можу вам сказати, буде ця можливість чи ні. Те, що я бачив і читав, то розписан весь механізм, так? Люди, які отримують, вони можуть там піти в якісь там спортивні заклади кудись. Ну, це не наша програма, я не можу вам там 100% це давати. На рівні держави, да, це є і процес іде. А більше всіх цікаве, чи можна буде це реалізувати в нашому басейні? Дивіться, там нема різниці Нікополь, Дніпро, Київ. Там йдеться про ті
ну, учреждення, де можна ці кошти потратити. Одне з них це буде спортивні споруди. Тому чим наш басейн відрізняється від київського? Ну, я вважаю, так. Да. А реконструкція дамби в районі рибозаводу. Що там проводиться? Хто що робить там? У нас дамба дійсно, вона вже стара. Її треба ремонтувати капітально. І це вже дуже довгий такий проміжок часу, коли різні там керівники добивалися ремонту цієї дамби. Це не кажуть нікопольцям для того, щоб зайвий раз там нікого не залякувати, але дійсно стан нашої дамби, саме от возле рибзаводу, да, він поганий. І його треба ремонтувати. Є проєкт, були виділені кошти, почались роботи. Але, знаєте, як вони можуть її ремонтувати без будівничних робіт? Ну як? Любі будівельні роботи – це перевезення, складання, риття, перериття. Ну, вони повинні вивезти всю муляку, грязь. Вони, щоб вивезти, її повинні висушити. Ну, якщо вони зараз по місту будуть возити оцю жижу, грязь, то що буде з містом? Вони складають, потім вивозять далі. Вони повинні закласти нові інженерні там... Укріплення. Ні, не укріплення, інженерні ті дренажі, там, якихось труби, все. Вони укріпляють, вони все. Ну, проводиться така робота. Що відбувається? Ну, це ремонт нашої дамби. Почався, да. Почався ремонт, але вже сьогодні з цього ремонту, після всіх скандалів, зняли гроші. Що буде далі, я не знаю. Я вже спілкувався з депутатом Верховної Ради. Ну, на що ви зняли кошти? Ми ждали це десятиріччями. І коли почалися роботи, ви зняли кошти. Ну, вони кажуть, що щось там розберуться, і фінансування вернеться. Ну, в мене погані є перечуття, що нічого вже не вернеться. І ми будемо далі добиватися ремонту цієї дамби. Все? Да? Да. Ви как-то її навіть озвучували, по-моєму. Так буде це чи не буде осуществлено комунальне підприємство автобусне створюватися? Или так все станеться? Ну дивіться, от давайте я ще раз відповім. От дивіться, для того, щоб щось робити, треба бачити кінечну мету. От що ми повинні на цьому зробити? Да? От комунальне підприємство автобусів, да? Нам потрібно купувати десь біля 120 одиниць техніки. Для того, щоб в нас були резерви, там все, пусть 100 одиниць техніки, так? Нам треба бази, нам треба десь їх обслуговувати, нам треба це все робити, так? Сьогодні працюють приватні підприємці. Всі затрати ми їх знаємо і бачимо. Всі тарифи висчитані згідно всіх постанов Кабінету міністрів і всіх нормативних баз. Да? Якщо б ми бачили дійсно, що ми можемо зменшити тариф, ми б йшли по цьому шляху. Да? Тариф ми не знижимо. Якщо сьогодні перевізники працюють на єдиному податку 5%, якщо не ошибаюсь, цей налог, так? То наше комунальне підприємство, це зразу НДС, це плюс 20%, зразу. То ми отримаємо більше тариф, раз. Далі, всі контролюючі форми, всі потім перевірки, фінансова їх діяльність, це все кладеться теж на плечі міста Нікополя. На сьогодні є проблема, що десь з якоїсь остановки не уїжджають люди. Є така проблема? Нема такої проблеми. На що нам залізати у
оцю кабалу, якщо ми нічого не змінимо, крім збільшення ще тарифу? Ну, на що? У нас нема такого даже можливості. Ну, 100 одиниць техніки, щоб ви розуміли. Богдан, да, от Богдан, це середній вмістимості автобус, він коштує десь 80 тисяч доларів, а може більше. Це на кошти, ну скільки це буде? Це до 3 мільйонів, так? До 3 мільйонів. Це середньої ємкості. А в нас десь біля 50, ну може 40 автобусів, які великої потужності, да, перевезення. А вони стоять 10-12 мільйонів. Ну от беремо середину, да, беремо там 6 мільйонів. Ну грубо, беремо 6 мільйонів, умножаємо на 100 одиниць. Скільки це? 600 мільйонів нам потрібно, щоб зробити наш парк. 600 мільйонів це на сьогодні десь біля 9 бюджетів розвитку міста Нікополя. Ну, хто нас ну, називе умними, да? От у нас є друга проблема, і я сьогодні, от у мене болить голова, це вивіз сміття. От тут дійсно перевізник не справляється, він не виконує свої обов'язки. І отут я вже дійсно дійшов до того, що ми зможемо вирішити тільки по созданню комунального підприємства. Нема в нас на це коштів, але ми сьогодні думаємо, які є варіанти для того, щоб це зробити без великих вкладень наших бюджетних коштів. Але саме розпорядник, саме юридичне підприємство повинно бути комунальним. На сьогодні ми виставляємо претензії, ми кажемо, ви не можете. Так, у нас то тариф малий, то там машина зламалася, то ще щось. Все, є контракт, нам його тільки треба розривати. Це не дуже буде швидко. Тому от в даному питанні, оце дійсно в нас нема другого виходу. Ми повинні робити комунальне підприємство, іначе ми не, ну, не переможемо цю проблему з мусором. А сьогодні хотіли к вам обратитися з просьбою. Дети войны, которые акцию устраивали перед сессией, секундочку. Ну вот, так они хотели к вам обратиться с такой просьбой, а нельзя сделать так, чтобы они по всем автобусам ездили, как льготники, а не только льготники? Конечно, можно. Вообще без проблем. Так вот они хотели... Можно это сделать. Дивіться, ще раз вам скажу. На сьогодні ми фінансуємо тільки затрати на 13 пільгових автобусів. В нас 76, якщо я не помиляюсь, транспортних засобів у місті Нікополі. Якщо вони всі поїдуть по всім транспортним засобам, от ми на сьогодні платимо одну суму на 13 пільгових автобусів, то на 76 автобусів в нас в рази вийде більше. Ми повинні закласти ці витрати в бюджет міста і їх оплатити. Все. Щоб ви розуміли, ми взяли по багатьом містам України, як перевозять пільгову категорію, не обов'язково, де 6 категорій. Пенсіонери, ветерани, ніхто їх не возить. А якщо і возять, то там є ограничене кількість їздок. Ограничене. От в місяць ви можете зробити там 10 їздок, да? В нас не лімітовано. Є 13 пільгових автобусів. Хоч кожен день, хоч кожен рейс їздите. А коли ми зробимо по всім автобусам, це в нас є таке, ми вимушені будемо зменшити кількість їздок. І воно буде, ну от останнє місто, яке ввело таку практику, Павлоград, да? Не буду казати, але там вони дали то лі 6, то лі 10 їздок на місяць. Все, крапка. Якщо це дітям війни потрібно, нам все рівно оці кошти. Чи давати на пільгові автобуси, чи роздати всім потрохи, но зменшити кількість їздок. Якщо їх це влаштовує, вони пишуть на мене
колективне письмо, ветерани війни, ветерани праці, пенсіонери, діти війни. От колективно напишуть, ми не хочемо їздити без обмежень, ми хочемо обмеження, но во всіх автобусах. Я даю вам 100%, ми це розглянемо, винесемо на депутатів, ми це відпрацюємо і вийдемо з якимось рішенням. Вони ж хочуть їздити во всіх автобусах без обмежень. Ну не буває такого. Ну не буває. За все даром хтось повинен платити. Дякую. Олександр Іванович, є ще запитання. Ви рік на посаді. Який здобуток ви вважаєте за рік на посаді найбільшим? Один. Ну дивіться, в мене буде звіт міського голови, чи в січні, чи в лютому він буде. Я там більш подробно розкажу про це. На сьогодні я вам скажу, який найбільший. Так? Ми підняли з депутатами міської ради ті питання в 2021 році, які чомусь ну, не вирішувались на протязі 10-річ там, незалежності України. Так? Ми розробили проєкт по реконструкції нашого мосту. Так? Ми сьогодні отримали експертний звіт, і сьогодні вже наш проєкт лежить у багатьох інстанціях, де ми шукаємо кошти. От. В нас з 17-го року басейн будується. З 17-го року, 17-й, 18-й, 19-й, 20-й, 4 роки. Щось будували, щось нічого не було. Сьогодні закінчується басейн. Це не тому, що в мене там 5 зірок. Ми змогли виконати ті вимоги для того, щоб було дійсно будівництво. Будівництво йде по програмі президента «Велике будівництво». І я дуже вдячний, що є така програма. Такі міста, як ми, це непідйомний для нас був об'єкт. І тільки за ці кошти ми можемо його зробити. Але ми потрібні були зробити умови. Я не буду перелічувати, що ми зробили, але ми це зробили, і басейн буде в місті Нікополі. Ніколи в місті Нікополі не було критого басейну. Я рахую це теж за здобуток. Ми почали розбудовувати наші сквери. Ми зробили Каштанову алею. В наступному році ми будемо робити парк молодіжний. Ну, я вам так скажу, ми в цьому році зробили в приватному секторі доріг більше, ніж було зроблено за всі 30 років незалежності України. Ми за рік зробили більше, хоч там і їздять деякі, їде по асфальту, потім з'їжджає з асфальту. Так, це ж дураку понятно, що ми всі дороги не можемо зробити в один рік. Десь вона закінчиться. І їздить це знімати, ну то таке. Да? Далі, що в нас таке? Ну, 30 років, да я не знаю, скільки це років, в місті Нікополі була проблема з освітленням. В нас були вулиці, десь процентів 30 міста Нікополя було не освітлено. Не освітлено. В 2021 році була задача зробити освітлення на цих вулицях. І ми вже закінчуємо цю програму. На сьогодні 99,9% вулиць міста Нікополя, вони освітлені. Програму ми виконали. Ну чому її не могли зробити? Ну чому? Ну от я задаю питання, коли до мене звертаються, та ну я поставив задачу. 2021 рік місто повинно бути освітлене. Перше, знаєте, що мені сказали? Та ну це неможливо. Та ну всю життя жили на темних вулицях, це неможливо. Все можливо, треба бажання мати. Ми всю з вами життя в місті Нікополі їздили по люкам, які або низько, або торчать. Ну всі ж на транспорті їздили. Все своє життя ми їздили. Ну в цьому році. Ну ми ж їх де щось опустили, де щось там підняли. І ми їздимо на рівних дорогах. Так, да, дійсно, ще є в нас деякі моменти. Десь щось, ну це вже такі остаточні, але основні дороги ми зробили. Ну чому це неможливо було зробити? Тому я вам скажу,
здобутки, те, що основне наш здобуток в 2021 році, ми взяли напрямок на розбудову міста Нікополя. Я міський голова, буду 5 років. От рік пройшов, а залишилось 4. Я зроблю все для того, щоб ми уйшли від проїдання до розбудови міста. Оце моє основне завдання. І те, що сьогодні мене розуміють і підтримують, і допомагають депутати Нікопольської міської ради в цьому питанні, оце я рахую дуже великий наш здобуток. Ви все побачите, ми зробили проєкт по ЦНАПу, наша типографія стоїть в центрі міста, дуже гарна споруда, вона рушиться. Казали, якщо ще 2-3 роки ви нічого там не зробите, ви просто його розібрете, ну, тому що там все ржавіє і тому подібне. Криші там немає, тече. Ми зробили проєкт по ЦНАПу. В місті Нікополі немає центру надання послуг. Оце в підвалі, де дві кімнати, душегубка, де люди стоять під дощем на вулиці. Це в 21 віці немає. Да? Ми зробили проєкт, ми заложили кошти, ми будемо, ну, це вже рух кудись. Да? Наші медичні лікарні, ну, слухайте, ну, це ж, ну все вже. Ну, в лікарні повинна людина лікуватись і мати позитив якийсь, да, бажання лікуватись. А в наших лікарнях бажання швидше оттуда збігти. Ну, от, ну, тобто ми зробили, вже два проєкти зробили на комплексний ремонт двох наших лікарень. Робимо третій проєкт. Оце от ті здобутки, ми повинні здвинути. От я приїжджаю там, у область, там, у Київ. Перше, що в мене питають, я кажу, нам треба те. Вони, перше питання, проєкт є? Я, оп, проєкт є. Добре, ми беремо у роботу. Ну, що це, не можна було робити попередні роки? Да завжди були якісь програми, завжди. Чому не закласти кошти, не зробити проєкт? Ну, оце от основний здобуток. Ми взяли вектор на розбудову міста Нікополя. Так що ми в басейні будемо купатися? Будемо. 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 Ми будемо зловляти? Це що я? Ви будете...